Якийсь неправильний стрілець. Так важко на ньому всидіти. Здається, малякам просто дуже подобається падати. Та він просто вигляд зробив, чи випадково у воду звалився, бо купатися хотів. А от наступному герою покупатися допомогли. Тваринка Мідячок завжди багато пригод. Та про тваринок наша наступна рубрика «Чотири лапи». Тож я з ним прощаюся, а ви – дивіться далі. На все добре! Вітаю, друзі! Тварини дійсно весело проводити час. Вони готові підтримати усі ігри малюків. Дивимось! Видно, що такі ласощі собакам до вподоби. А хтось любить їжу про запас ховати. Ви, мабуть, здогадалися, про кого я. Не легко з такими щічками, зате голодним не залишиться хом'ячок. А ще стануть у нагоді такі здібності. Сьогодні на цьому в мене все. Далі рубрика «Фізкульт-привіт». Па-па! Доброго дня, друзі! Ви мрієте про спортивну кар'єру, визнання і перемоги? Наш перший сюжет про шлях до мрії одного хлопчини. Так-так, фотосесії доречно, є що показати. Наступному герою теж є чим похизуватися, безперечно. Хтось з вас так вміє? Наступна дівчина теж мене вразила. Це ж треба, мабуть, так зранку до ночі по цим стінкам бігати. Так, один із основних видів тренування у спорті – це біг. Добре, коли є від кого бігати.
Посміялися трохи? На цьому я з вами прощаюсь. А на вас чекає рубрика «Родинні веселищі». Па-па! Вітаю всіх, хто нас дивиться. Музика, танець – це завжди запорука гарного настрою. Тому починаємо саме з танців! І як вам ця парочка? Як на мене, не перевершені. Далі ще один чудовий дует – мама та донька. Просто заворожують своєю чарівністю. Приємно дивитися на талановитих та натхненних жінок. А наступний сюжет мені дуже сподобався своєю оригінальністю. Прикольно придумала дівчина. Таке побачення надовго запам'ятається обом. А ще можна на звичайному пікніку отак розважитися. Щоб такий трюк був вдалим, треба не один день потренуватися, а то всі голодними залишаться. Бажаю всім веселих розваг та гарних друзів поряд. Хай всім щастить!